В неї темперамент такий дуже спокійний, так? Да? Зараз ти будеш в мене чистенько. Дякую вам за цей прекрасний експеріенс. Вже не можу бачити цю гітару. Кожен день піаніно, гітара, барабани. А іноді так хочеться простої людської роботи. Можливо, сьогодні. Нам допоможе в цьому піано лотерея. Зараз я обираю просту професію. Від 9 до 5. І сьогодні я перетворюся на один день на дояр корови. О! Пашківка. Саме тут живе моя перша корова. Ой, нам відкрили, як приємно. Доброго ранку. Добрий день. Дмитро. Оксана. Можна до вас? Да, запрошую. Клас. Так, ну розказуй. Ви будете цілий день пахнути потім. А це погано? Класно. Це прекрасно. Я колись в дитинстві бачив корову, то я думаю, що я не злякаюся. Ведіть. Та ви, мабуть, дуже гарно заробляєте, бо ви можете тримати стільки котів. Доброго дня. Познайомте нас, будь ласка. Це мій чоловік Іван. Іван. Дмитро, дуже приємно. Ольга? Бабушка Ольга. А в мене сестра Ольга, дружина Ольга і теща Ольга. Так що Оля для мене дуже добре знайоме ім'я. Аня, що добре. Привіт, Харитон. Дімон. У мене все просто. Даша. Даша, дуже приємно, Даша. Бандурі грає і на баяні. Ми вічно десь уїжджаємо. Серйозно? Давай успіхів тобі. Це наша корівка малютка. Корівка? Малютка? Малютка. Знаєте, я так і не скажу, що вона малютка. В неї темперамент такий дуже спокійний, да? Я правильно розумію? Так, це спокійніше. Давайте, Оксана, вводьте мене в курс справи. Я ніколи цього не робив. Як я буду знати, що вона вже готова до цього? Ну, щоб мене потім не звинуватили в харасменті. Ну, яку частину корови треба мити? Зараз ти будеш в мене чистеньке, новеньке, свіжесеньке. Реально таке відчуття, що щось таке дуже... Жорік, спокійно, нормально. Все під контролем. Якби все сухо... Це був поцілунок малютки. Окей, let's do it. Сідайте. Нічого собі, я тільки приїхав, а вже молоко капає. Дойка – це оце. Дойка – це оце. А це вим'я. Це вим'я. Ну, ви отут зажимаєте, поняли? Отут. Ви навіть ось зажали, воно вже біжить. Дойку берете, бачите, зверху. Отут, да? Не цю. Зверху. Ну, просто почався смисл, і зверху вниз. Вниз, окей. Так, чинг-чинг-чинг-чинг. Єс! Перший! Це завтра будуть заголовки по всіх газетах. П'янебой проїхав тільки в Пашківку і одразу розпускає руки. Давай, малютка, давай. Не стріляйте в піаніста, він доїть, як вміє. Їй не боляче, коли я це роблю? Вона думає, кайф, клас, Дімон. Ну дивіться, справа пішла, ну реально. Наші успіхи на цей момент. У мене поки що з напрямками проблеми, бачите? Я попадаю більше собі на джинси. Щось нічого не йде. Нічого не виходить. Малютка. Наші результати на сьогодні. Найкращий удой від піанобою. Ви ж чули, да, що надой покращується під музику? Так. Несіть піаніно. Я від тебе вкриваюсь родимками. Це тому, що ти моє сонце. Ти моє сонце. І нам ніколи не бути самотніми. Це тому, що ти моє сонце. Ти моє сонце. Дякую вам за цей прекрасний експеріенс. Ну, вона слухала і десь навіть підспівувала. А у вас є плани на 8 березня? Ні, немає. В Палац спорту, в місто Київ. Ви будете? Ні. Окей, у вас квитки. А, до речі, а у коровки теж вихідний чи ні? Вихідний буде. Беріть з собою. Це вам. Буду дуже радий бачити, буде крутий концерт. Народ, пока-пока-пока. Пока-пока-пока. Піанобой йде в народ. Народ йде в піанобой! Із ними я можу все.
треба. Успіхів в бандурі.